нас зараз реально є ці проблеми. Я вважаю, що має бути прозорий реєстр, доступний всій громадськості. По факту, наприклад, людина поїхала за кордон, вона належить до категорії там осіб, наприклад, народний депутат. Він поїхав за кордон, у нього є відрядження. Є просто база така, в яку людина може зайти. Це він повернувся, все добре. Проходить там 15 днів, він прозвітувався, вніс свої дані добровільно, те, що він був, в який там момент. Мені здається, що це не зашкодить, ну, не зупинить ті процеси, які ми ведемо за кордоном, і водночас і зробить цей реєстр публічним. Насправді це дуже легко робиться, і це можна просто простим рішенням зобов'язати всіх, хто має відношення до таких відповідальних посад, зареєструвати свої відрядження. Ну, у Верховній Раді, наприклад, ми це робимо. Чому ми не можемо в країні це зробити? Це взагалі дуже просто, як на мене, мені здається. Це така моя версія того, як можна зараз вийти з цієї ситуації. Чому я не є прихильником всім заборонити? Ну, тому що, наприклад, якщо Арістов поїхав собі і вчинив він недобре, і не, ну, взагалі підло, не тільки з нього зняли мандат, він кинув тінь і на тих людей, які їдуть конкретно з певними цілями. Скажу чесно, я за кордоном від активного, початку активного вторгнення була рівно двічі. Рівно двічі в мене є фотознімки, це все відбувалося 2 дні, але за цих 2 дні ми зуміли від своїх сусідів, колегів в Польщі стільки всього зробити, підписати відповідні угоди. Наші діти поїхали на оздоровлення, ми привезли декілька десятків вантажівок допомоги. І інколи, станом на сьогодні, до речі, яка ситуація, треба особисто навіть дотискати ці речі. Ну, тобто ти приїжджаєш, і ти просиш, і так, знаєте, трошки підтискаєш, і пояснюєш, що це війна. Так. Тому... Якщо б був цей реєстр, як варіант, я готова, і будь-хто, хто дійсно їде туди працювати, він зобов'язаний там зареєструватися. І кожен з нас міг би публічно дивитися, а що, де, хто робив. І не треба з цим ховатися і придумувати липові відрядження. Ну, власне кажучи, так і повинні їздити народні депутати з такою метою, для того, аби і не тільки народні депутати. Ми так до цього звикли, треба до інших і податково до цього привчити. А що це ви у Верховній Раді, а десь не на за кордоном, на шезлонгу, на Мальдівах? Дивіться, у нас дуже багато народних депутатів постійно працюють, і якщо хтось один дав маху, то це не означає, що всі інші не працюють. Ну, не один, а один, і ще один, і ще один. Один. І всі з однієї мають фракції, як правило, що цікаво. Або вихідці звідтіля. Пані Оксана, ну, ви знаєте, я вчора говорила і коментувала ситуацію щодо відряджень, чи потрібно виїжджати держслужбовцям, депутатам, чиновникам, представникам місцевого самоврядування, чи потрібно це все забороняти. Моя позиція полягає в тому, що сьогодні, як ніколи, активна допомога з-за кордону нам дуже потрібна. Але для того, щоб не було цих, знаєте, тіней, які впадають в тому числі і на народних обранців, які туди їдуть виключно в дати відрядження і повертаються назад, це звичайна і форма прозорого звітування. Ми, до речі, в парламенті звітуємося, і ці звіти всі можуть стати доступними для всіх, хто бажає ознайомлюватися з відрядженнями не тільки народних депутатів, але й представників місцевих рад. Це дуже чітко, треба вказати конкретні дати, треба казати, де що ви робили, які ваші цілі досягнення, і так ми можемо хоча б вийти з ситуації, бо всім забороняти через тих, хто насправді винен, і не є до кінця правильно в час війни саме. От тому десь моя пропозиція – це опублічнювати. Чим більше це буде публічно, тим більше кожен буде знати, що ми будемо знати, куди податкова поїхала, куди поїхали представники інших відомств. Це буде набагато легше і прозоріше. І не треба тоді цього ручного режиму, коли свої все одно їдуть на Мальдіви, тільки все відбувається тихенько і непрозоро. А, так би мовити, всіх інших пускаємо тільки за 100, 500, 800 дозволів. Я так само думаю, якщо, наприклад, умовна Климпуш-Цинцадзе полетіла в Брюссель, куди її запросила, і вона там побувала і повернулася, ну, питань же ж немає. А коли голова чи заступник голови комітету з оборони під час українського наступу, який так складно розвивається, переламний момент війни, їде відпочивати на Мальдіви, ну, це просто фантастика. Але менше з тим. Але, пані Оксана, президент сказав в Одесі, записав відео і сказав про те, що мінус один в парламенті за те, що так от вчинив, за те, що скористався фактично
робочою поїздкою, а потім якось переоформив, зробив лікарняний і так опинився на Мальдівах, і, мовляв, от тепер він позбувся мандату. Чи це достатня... Чи це достатнє покарання того, що мінус один в парламенті? І більше того, ми ж не знаємо, хто там замість нього, замість Арістова. Ні, ми знаємо, там заходить по списку якась сестра, секретарки президента Зеленського, яка дружина того колишнього заступника міністра, якого зі скандалом звільнили, бо він Вугілашвілі, здається, бо виявляється, що він там нахамив поліцейським. Пам'ятаєте цю всю історію? Потім виявилося, що він був помічником, він з Росії приїхав, був помічником депутата Валуєва. Тобто, я пам'ятаю цю історію. Це якась така макабрична історія, ти думаєш, і що, і тепер ця людина просто так зі списку заходить? Це така в нас якість депутатів? Ну, ж таки питання відкрите. Як вона зайде, якщо вона, якщо ця людина має зайти, то вона зайде, якщо... вона відмовиться заходити, то зайдуть наступний, ми побачимо знову. Пані Оксано, Арістов, як ця людина стала заступником голови з питань національної безпеки комітету? Тільки тому, що в нього був бізнес спільний колись з Зеленським, вони продавали рибні консерви і якісь там делікатеси? Ні, дивіться, він став заступником ще й тому, що за це проголосувала Верховна Рада. Це найперше. Ми з вами розуміли, ми можемо підняти це питання і подивитись, хто голосував. Я не голосувала за ці кадрові зміни. Окей. Це перше. Залишимо минуле, бо зараз цей комітет має очолювати людина фахова. Правда? Ну, дивіться, якщо ми говоримо про комітети оборони, чи той самий комітет інфраструктури, чи інші, мені здається, що всі комітети, без винятку, мають очолювати фахові люди. Бо сьогодні це все взаємопов'язані речі. Комітет з оборони, він справді збирається не онлайн, а він завжди збирається особисто. Що стосується того, що відбулося зараз, тому, звичайно, це ті речі, на які треба реагувати і перевірити діяльність всіх членів оборонного комітету, які є народними обранцями, ті, хто приходить туди, і пояснити не тільки, до речі, одному комітету, а всім народним депутатам, що в час війни ми можемо їздити тільки у відрядженні. Ці відрядження мають бути дуже чітко регламентовані, які мають мати дуже чітку і визначену мету. І все. І повірте, сьогодні і так у суспільстві є дуже багато моментів, які під це суспільство підривають всередині. І дуже прикро, що Верховна Рада є теж тою інституцією, яка сьогодні є, фактично не має довіри до нього суспільства, але в цьому винна в тому числі сама Народна Верховна Рада і частина народних обранців, які зробили все можливе для того, щоб люди не мали до цього парламенту ніякої довіри. Тому сьогодні дуже важливо, щоб крім просто таких обмежень, були от реальні сфери покарання. Мається на увазі, що складання мандату — це одна історія, а кримінальна відповідальність Варістова буде за підроблення документів, і відповідно в нього, і в того лікаря, яка йому відкрила лікарняний за кордоном. Тому він свою відповідальність мав би понести, і наше завдання — проконтролювати, щоб він її поніс таку, яка передбачена законом. Так, пані Оксано, щойно з'явилася інформація про ось цей відпочинок пана Арістова. Так само ваші колеги писали в соцмережах, зокрема у Фейсбуці, пропонували перевірити решту народних обранців про те, як вони відпочивають, чи їздять за кордон. Що вам відомо про це? Можливо, вже є ці перевірки, і як ви до них ставитеся? І, можливо, вам відомо, скільки народних обранців можуть відпочивати незаконно зараз за кордоном або упродовж великої війни? Знаєте, я не відпочивала жодного дня особисто і не боюся жодних перевірок. Мало того, я навіть би хотіла, щоб такі перевірки здійснені були і опублікований список, і щоб люди ці списки бачили. Що стосується того, що хтось собі дозволяв кудись їхати, порушував умови тих же ж самих відряджень. Адже якщо ти маєш відрядження, в тебе чітко пише дата виїзду і в'їзду і виїзду. І цих речей треба дотримуватися. Я переконана, що чула, що багато хто з народних обранців говорив про те, що не всі ще депутати повернулися з-за кордону. Що і ті, котрі ігнорували, наприклад, в них було відрядження там на тиждень, вони поверталися через 2 тижні. Ці речі непропустимі
Ми, до речі, пишемо ці звіти про відрядження, вони мають перевірятися, а загалом, якщо ми говоримо, чи потрібно комусь кудись їхати чи ні, моя версія наступна – просто зробити цей процес прозорим. Тобто, якщо чиновник їде, наприклад, до партнерів у Польщі, підписувати угоду про співпрацю, і та співпраця принесе, там, наприклад, Сумщині якусь допомогу, і він поїде на 2 дні, то в цьому поганого нічого немає. Якщо народний обранець поїде там на 2 дні з робочим візитом за кордон і повернеться, цьому нічого поганого немає. Але для цього дуже важливо, щоб була прозорість, і ми бачили прозорий реєстр, що відбувається.